На сцені міського будинку культури останні саундчеки перед початком 6-го рок-фестивалю «Проскурі Фест». Цьогоріч з 9 хмельницьких гуртів до фіналу дійшли 4. Рада рок-клубу «Проскурівки» діє на базі Хмельницького міського будинку культури, відібрала 4 найкращих гурти, тому що представники нашої ради вони відвідували репетиції. Саме ті гурти, які, на думку нашої ради, є дійсно підготовленими, мають власні композиції, власний матеріал і музичний, і пісенний. Вони, в принципі, і попали в наш фінал. Для того, щоб, як сказати, розвивати хмельницький андерграунд, у нас так дуже мало гуртів, а коли такий івент проїсходить, це дуже хороший шанс. Задоволення від фестивалю, ось і все. Хороша атмосфера, вайб, зараз так кажуть. Зараз ми працюємо над дебютним кліпом, ось, але матеріал так у нас є десь приблизно на годинку. У гурті «Бабай» 6 музикантів, майже усі без музичної освіти. Зараз ми задоволені результатом, що в нас є, але наші амбіції нас не покидають, ми хочемо ще і більше. Тому раді старатися. Куди далі? Куди завгодно, це має бути Україна, це має бути інший рівень, тобто якось навіть Європа. Тут різні можуть бути цілі, або як і перевернути повністю українську культуру, або як просто показати себе світу, тобто що це є ми такі є, ми так все бачимо. Це відпочинок для нас. Скільки б ми часу на це все не вбивали, скільки б то не було вкладено сили, грошей, ми все одно виходимо на сцену, відриваємося і віддаємо максимум емоцій. Сам колись увлікався роком, і так, мабуть, я слухав ту музику, мабуть, для нього це так сподобалося. Учасниками фестивалю «Проскурів Фест» були і гурти «Дівсайдс» і «Блек Джек». За словами Сергія Щербанюка, фестиваль «Проскурів Фест» став стартовою сходинкою для ще 2 хмельницьких колективів. Ми пишаємося тим, що з «Проскурів Феста» вийшли такі гурти, як «Чумацький шлях», які славлять наше місто, і, звичайно, гурт «Круть Проджект» – це Маріна Круть. Переможців «Проскурі Фесту» обиратимуть інтернет-голосуванням. Для того, щоб віддати свій голос, потрібно буде поставити вподобайку на сайті YouTube-каналу Хмельницького міського будинку культури. Голосування за відео фіналістів фестивалю триватиме 2 тижні. Ірина Аріон, Віктор Кривий, новини «Поділля Центр».